15-й раз Миколаївський зоопарк відзначив День птахів. Цієї суботи на відвідувачів в рамках свята чекали концерт, конкурси та цікаві розповіді про пернатих. Міжнародний день птахів проходить щорічно в рамках програми ЮНЕСКО «Людина і біосфера». І не випадково саме у квітні. 1 квітня 1906-го підписана Міжнародна конвенція з охорони птахів. Крім цього, це час прильоту пернатих із зимівель. Повернення птахів святкується також як прихід весни. Вперше цей день, як масове дитяче свято, стало проводити в Сполучених Штатах Америки. Потім до цього долучились і зоопарки. Не только Николаевский зоопарк отмечает прилет птиц, его отмечают во многих зоопарках мира, да и не только, разные организации, которые природоохранные занимаются защитой природы и изучением ее, тоже отмечают этот замечательный, знаменательный день. Мы уже как бы традиционно с прилетом птиц празднуем окончательную победу весны, что зима уже ушла, хотя по погоде сейчас сильно не скажешь, но зима борется у нас, постоянно что-то напоминает о себе. Однак з природою не посперечаєшся, весна бере своє. За традицією, в цей час в очікуванні пернатих розвішуються шпаківні, дуплянки та інші пташині будиночки. Так вирішили в Миколаївському зоопарку. Відвідувачам запропонували розфарбувати шпаківні, що потім будуть розвішені по всій його території. Хотели бы подарить нашему лучшему зоопарку Украины наши скворечники. Мы разрисовываем с детками их и хотели бы немножечко еще как бы подарить такой вот маленький, вот такой вот красивый нюанс. Миколаївський зоопарк святкування Дня птахів цього року переніс лише на день, але причина вагома. Це традиційний праздник, ми відмічаємо більше 15 років вже. В принципе, День птиц вообще 1 апреля, Международный день птиц празднуется. Но перенесено у нас на 2 апреля, так как просто сегодня суббота, и все малыши, которые хотели принять участие в нашем празднике, они сегодня празднуют не только День птиц вместе с нами, но еще и день начала каникул. Крім розмалювання шпаківель, організовували численні конкурси, переможці яких отримували призи. Тож для дітлашні канікули розпочались вдало. Олена Міщенко, Олександр Пан, телевізійні новини Миколаївщини.